На Закарпатті у двох пацієнтів підтвердили коронавірус дельта-штаму. Це подружня пара – пацієнти обласної інфекційної лікарні, які повернулися із Росії. Перебіг хвороби людей, незважаючи на молодий вік, був суттєво ускладнений. Про це розповів у ЗМІ Михайло Поляк. Йдеться про родину, яка повернулася на Закарпаття із Росії. Це родина, яка приїхала в область із Санкт-Петербургу до родичів. Чоловік раніше перехворів на дельта-штам в Росії. А от його дружина вже хворіла тут і 2 тижні провела в реанімації в інфекційної лікарні. Крім того, із такими ж симптомами в лікарню потрапили і батьки цього закарпатця. Найімовірніше, вони заразилися від чоловіка, а його батьки вже від нього. Дуже важко проходило лікування, саме тому ми направили їхні аналізи на Київ, а вже звідти їх направили на дослідження в європейську лабораторію, де сьогодні підтвердили наявність у наших пацієнтів штаму «Дельта». Аналізи пацієнтів були направлені в європейську лабораторію ще 24 червня. Тим часом медики кажуть, цей штам вірусу мігрує доволі швидко. І про те, що з часом його виявлять на Закарпатті, підозрювали. Світом шириться небезпечний «Дельта-штам», оскільки Закарпаття таке має транскордонне розміщення. І разом з тим у нас дуже такі інтенсивні міграційні трудові зв'язки з Російською Федерацією, оскільки знаємо, що багато закарпатців працюють і повертаються звідти, то ризики завезення і подальшого поширення саме цього варіанту коронавірусу є наразі досить високим. Які ж симптоми має мутований коронавірус штаму «Дельта»? Варто розуміти, що його заразність дуже сильно зростає. Якщо ми раніше боялися, що помирати і хворіти важко будуть в основному люди з серцево-судинними захворюваннями, з діабетом, зайвою вагою і з проблемами, наприклад, обміну речовин, то, на жаль, зараз ураження легеневої тканини наступає досить швидко, особливо у працездатного населення. А зараз в основному йде по типу харчового отруєння, тобто йде ураження кишково-шлункового тракту, коли людина, яка, наприклад, інфікована дельта-мутацією, вони мають такі диспептичні явища, тобто блювання, діарея. Медики закликають жителів краю дотримуватися всіх методів безпеки, а це носіння масок, дезінфекція рук. Літню пору рекомендують використати для профілактики, тобто вакцинації. Цією нагодою вже скористалися майже 80 тисяч закарпатців. Захищаюся, я перехворіла, тому знаю, що це таке. Якщо є можливість, звичайно, вакцинуюся. Я за вакцинацію і всім раджу це робити. Вакцинація від коронавірусу на 90% захищає і від всіх наразі відомих мутованих вірусів. Щепитися можна як у сімейних амбулаторіях, так і у центрах масової вакцинації. Таких на сьогодні розгорнуто 14.